понад 40 небайдужих громадян, тобто які повідомили, де торгують наркотичними речовинами. Наше завдання сьогодні – викорінити очаги цих об'єктів, де ними торгують. Тому що сьогодні та людина, яка наркозалежна, з нею треба проводити психологічні роз'яснення, а також лікувати цю людину. Але якщо ми викорінимо там, де торгують цими речовинами наркотичними, то це, мабуть, буде саме найприємніше. Хочу сказати,